Святкування Дня Незалежності України в новому форматі. Приблизно на 4 тисячі людей чекають завтра на Ході Гідності у столиці. Вона стане альтернативою традиційному парадові, який проводили минулих 5 років поспіль. Цьогоріч військової техніки українці не побачать. Натомість у центрі уваги буде людина, зазначають режисери заходу. Дійство розпочнуть із хвилини мовчання о 9:30, після чого пролунає 100 ударів дзвонів на згадку про героїв Небесної Сотні. Їх підхоплять інші міста держави. До заходу долучиться і президент Володимир Зеленський. У супроводі 1500 душ дітвори він спускатиметься алеєю Героїв Небесної Сотні до сцени на Майдані Незалежності. Саме там підіймуть національного прапора та пролунає гімн України тривалістю понад 7 хвилин. Виконуватимуть його понад 600 ріжних голосів на чолі із зірками, а о 10-й годині офіційно розпочнеться хід. Не буде техніки воєнної. Тут будуть оперні півці, которыми просто обязана гордиться наша страна, потому что они давно ее прославляют. Здесь будут невероятные музыканты. Скорик, Тина Кароль. Здесь будут хоры, симфонические оркестры. Это каждый из этих людей прославляет нашу страну и нужно видеть их. Мы не хотим, чтобы цей парад був дорогим. Мы хотим, чтобы він був народним. Через це регіонально люди шукають варіанти, через це багато чого. Він буде простий, він не буде пафосний, він не буде якийсь, дорогий ось що. Не. Це буде народний парад. Люди, які хочуть, вони знаходять способи, вони допомагають одне одному, і ми разом його робимо.